Лучанка Катерина Радванська прийшла до шкірно-венерологічного центру на дерматоскопічний огляд вперше. Жінка має багато родимок на тілі. Нам потрібно регулярно обстежуватись, контролювати, щоб доброякісні утворення не переросли в злоякісні. Тут родимок, які? А, ось тут. На животі є. Ніяких підозрілих змін і новоутворень на вашій шкірі я не виявила. Тому основна моя порада для вас – це обов'язково використовувати фотозахисні засоби в літній період. Усіх відвідувачів шкірно-венерологічного центру запрошують на огляд шкіри. Пацієнти розповіли журналістам Суспільного, що їм відомо про меланому. І чули, і попросимо, бо син до війська призивний. На тілі щось такого підозрілого, звичайно, немає. Якщо з'явиться з часом, бо це ж таке, звичайно, звернути до лікаря. Лікарка Лариса Карпюк каже, меланома – злоякісна пухлина, на яку припадає 80% смертей. Вони можуть утворитися на чистій шкірі або родимках. Сьогодні дерматологи не виявили жодного підозрілого новоутвору. На тілі з'явилось щось таке, чого раніше не було, і це щось росте, не обов'язково треба звернутися до дерматолога і пройти дерматоскопію. Тим паче, що дерматоскоп – це дуже простий прилад використання, це неінвазивне дослідження, безболісне абсолютно, яке дає можливість лікарю візуалізувати утворення. Після виявлення меланоми дерматологи скеровують пацієнтів у онкологічний центр. Завідувач онкоцентру Юрій Малімон сказав, що торік вперше діагностували 54 випадки меланоми. Кожен десятий пацієнт помер. Тетяна Біскуп, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк.